Порядок у містах та області вони розпочали наводити кілька тижнів тому. За цей час виявили факти зловживання службовим положенням у драмтеатрі, стоматполіклініці, Хмельницькліфті, зупинили порізку Хмельницького цукрового заводу. І це ще далеко не повний перелік зробленого. Ми приймаємо у людей тільки на законних основаннях ці заявлення, зі всіми фактами. Даємо супроводительне письмо, назначаємо народного контролера, який контролює дане діло. Обращаемся в те органы, которые должны заниматься именно этими вопросами. Требуем, чтобы с их стороны были назначены ответственные люди, как в руководящем составе, так и исполнители данных дел. Таким образом, мы будем проводить люстрацию на основе профессионализма. Представники народного контролю запевняють, кожну тему, за яку беруться, доводять до кінця. Щоправда, їм поки не вистачає фахівців, які б слідкували за об'єктивним розглядом справ представниками правоохоронних органів. Тому усіх охочих запрошують поповнити ряди активістів. Я вас прошу, приходите сюди. Ті, хто не хоче більше бути рабом, ті, хто не хоче більше давати взяток, ті, хто не хоче більше терпіти побої від міліції і хамського відношення чиновників, я приглашаю всіх сюди. Ми вместе зможемо змінити дану ситуацію в даний момент. Долучитися до народного контролю можуть представники різних професій. Їх добропорядність та об'єктивність підходу до справи самооборонці ретельно перевіряють. Тих, хто себе дискредитує, виключають зі своїх рядів. Активісти зауважують, прийшов час формувати в Україні потужне громадянське суспільство, а тому найближчим часом у Хмельницькому проведуть з'їзд територіальних громад. Ми зараз готуємо съезд Хмельницкой области, всех территориальных громад, на котором мы будем уже выбирать территориальную, голову территориальной громады места Хмельницкого и Хмельницкой области. Вот здесь и будет действительно показан яркий пример рационального местного самоврядования в рамках закона, существующего на сегодняшний день, и в рамках Конституции. Штаб самооборони та народного контролю знаходиться на Майдані Незалежності. Сюди можна звертатися за допомогою.